без очей та кінцівок. Жаби-мутанти заполонили ставок у закарпатському селі Минай. Феномен виявили місцеві біологи. Усі тварини однієї статі та мають серйозні фізичні вади. У маленькому ставку понад 1500 таких мутантів. У водоймі, окрім жаб, водиться риба і тритони. У них аномалій немає. Вчені пояснюють, воду у ставку колись забруднили гербіцидами. Хімікати вплинули саме на жаби. Тепер вади передаються генетично. Аномальні тварини живуть менше року, а деякі пристосовуються, навіть дають потомство. У даному випадку ми можемо говорити про обробку гербіцидами території, так і взагалі фактично витоки мазуту, мастил і таке інше паливних матеріалів у даному водойму. Всі ці особини вони вже мають відповідні аномалії в геномі, які передаються їхнім нащадкам.